Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати, бо ми звістку вам принесли, щоб всі темні сили щезли. Ні, на Бог страждає. Бог страждає, все, що може знати, Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут він голий чудяця, рожденного бойця, а він стоїть проситься, ось розумно паситься. Пастирі клячуть, Бога в білі бачить, тут же, тут же. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут янголи чудяться, родинного бояться, а люд стоїть трясеться, осел сумно паситься. Пастирі не плячуть, Бога в тілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут є малий чудяця, розсинного бояться, а люд той трясеться, усусом напаситься. А цілі не плачуть, бо цілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Поклонілися, поклонялися. По всьому світу нині новина, Діва Марія сина родила, Зв'язла поважила, сином притрусила, Господь його сина. Ясла положила сина, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповела. Ти небесний царю прийшли, мені дарю цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дарю цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі шовкові, ризи шовкові, Ісусові Христові. Три свічі шовкові, ризи шовкові, Ісусові Христові. Нехай добра доля завжди вас спіткає, щастя, здоров'я, ще рік прибавляє. Спасибо. Що, засіваєте? О, полі, полі, там стоїть станінка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі, як ярка стеріли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, прибігли, прибігли. Та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Вони грали, стали їх ходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, те, щоб світла Україна, як так рідка рожа, те, щоб світла Україна, як так рідка рожа. Дякую. На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило краще, як торік. Жито, пшениця, усяка пашниця, коноплі по стелю, сорочка по землю, але лін по коліна, щоб вас хрещених голова не боліла. З новим роком, з Василем. Дякуємо. Все, спасибо. У нас вже перший рік такий уважний слухач. Да. Такий з відкритим ротом слухає. Скажи, я такий, да? Скажи, я подиграю, да? Що там? Трубочки одягайте. Що це? Купи руки, знаєш, купи. Ух ти. Так. Це ще теж вам. Боже, що це такі придумали? Дякую дуже. Я не чув, що ти мені.
У вас так красива зелена трава прямо, як да, літом. Да, як літом, да. Молодежь постаралась. Дайте, пане господи, подарунок до себе. Пане господи, подарунок. Так давайте, може, подарю, що на їм у дворі рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розбився, рай розбився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Дякуємо дуже, що запрошуєте так активно, хоч наспівати. Ми завжди так, Шаночка, ми ж дуже завжди. Давайте сфотографуємось. Ні, не світ. Що їх поламати? Давайте сфотографуємось. Антон. Да, Антон Михайлькова заходить. Опинився у нас. Чого? Я думав, він з вами ходить. Ні, він ж повинен завчитися, але він вирішив. Він вирішив прогулятися. Проходьте до Ілиночки. Так, проходьте, да. Фотографуємо. Якщо ви засмучуєтесь, давайте ось так зробимо швиденько. Така травичка у вас. Ну так. Взагалі класно. Так, ззаду ж на мене таке зелененьке. Ой, мені треба другого віку взяти. Хто це у вас художник? Купляєте? Ні, це мені батько дарує картину. А, що художник? Ну, там якийсь старий художник, він помер, а його дочка продає картину на Львівському завозі. О, гарні картини. І, ну, вона приїжджає там двічі на рік, на День Києва та на День Незалежності. Вставайте ближче до Ілиночки, ти муж. А дій? Іра, виходь тут. Ні, я їду, ви сам не виходите. Там десь ближче, не хвилюйтесь. Іра, йди сюди. Іди сюди за мікрофоном. І ти йди сюди. Валентина Івановна, приїжджайте. Мішки. Ох, вдох я вас поставиш всі. Давай, Міра, накиньте ближче. Давай. Вся в шотланки. І вон є. Мама, давай приходи. Куди? Ну сюди, старий. А от навіть сядь. Ні, не треба. Можна їх пустити. Ну садись, чого? Постань, будь лучше. Да.